Соборна площа. Саме під нею незабаром може розгорнутися масштабне будівництво, аби вирішити проблему з браком місць для автівок на ділянці між собором та будинком Русова. Планують облаштувати муніципальний підземний паркінг на 450 місць. Амбітний проект може коштувати місту більше 300 мільйонів гривень, каже депутат міськради Петро Обухов. Ще півмільйона витратять на документацію. За це вже проголосували на сесії. Хоча у деяких обранців виникли питання щодо доцільності таких витрат. А эти 300 миллионов можно потратить, например, на создание ветки трамвая на Семёна-Полея, где живет 100 тысяч человек, и единственный транспорт у которых – это маршрутки. И вот на соседней улице, на Добровольского, запускается трамвай «Север-Юг», я надеюсь, летом, а они вот будут продолжать ездить на маршрутках. Но они прочитают в новостях, что зато мы там 300 миллионов закапываем землю, чтобы 400 владельцев автомобилей могли их комфортно парковать. Розкритикували проект і транспортні експерти. 300 мільйонів гривень – це майже 10% від річного бюджету розвитку міста. Аркадій Шупляков зазначає, за ці гроші місто могло би придбати 22 нових трамваї, але вирішили створити зручності лише для 400 приватних автівок. Паркінг на Соборній площі може до того ж і створити транспортний колапс на під'їздах до нього. Сейчас в центре города паркуется в районе там, 20 тысяч автомобилей, то есть этот паркинг на 400 мест, это не означает, что на улицах станет парковаться меньше, и вот эти 400 автомобилей переместится в этот подземный паркинг. Просто в центр города теперь сможет вместиться 2400 автомобилей. И что это означает? То, что из-за этого паркинга на улично-дорожной сети появится больше машин, то есть паркинг-то появится, но улично-дорожная сеть же не расширится. Публічних підземних паркінгів в Одесі дійсно бракує. Протягом останніх десятиліть паркінги пропонували звести в районі Куликова поля та Грецької площі. За останньою адресою тоді розгорівся масштабний скандал. Розвантажити центр від автівок свого часу мав підземний паркінг на Грецькій площі. Почали його будувати ще в далекому 2003 році на комерційній основі. Але вже в процесі плани бізнесменів змінилися і замість підземного паркінгу тут облаштували черговий торговельний центр. Аби зберігти зелені насадження, частину робіт на соборці планують провести підземним способом. Але власних розрахунків щодо очікуваної вартості робіт – в мерії поки не проводили. І дуже Одеса нуждається в паркомістах. І ми почали тільки проєктні роботи по проєктуванню паркінгу під Соборною площаддю, не виходя наружу. Тобто буде два спуска і далі підземним способом будемо намагатися проєктувати роботи. Порядка 450 міст – це перші прикидки, які дають нам можливість почати проєктування. Якщо досвід будівництва підземного паркінгу під Соборною площею буде успішним, то подібні можуть з'явитися і в інших місцях Одеси, твердять чиновники. Зокрема, йдеться про територію під Олександрівським проспектом. Віталій Гарнов, Костянтин Марченко, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.